Замість того, аби купити собі ігрову приставку чи ляльку, юні мукачівці передають кошти на Збройні сили України. Напередодні у районній військовій адміністрації підростаючих волонтерів Мукачева нагородили почесними грамотами за підписом головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного за сприяння Збройним силам України у наближенні перемоги над ворогом. Нагороди отримали четверо мукачівців за свій вагомий внесок у майбутню перемогу України. От Мирослава разом із лідерами шкіл Мукачівської територіальної громади ініціювала проведення благодійного марафону «Мільйон для ЗСУ», під час якого вдалося зібрати 1 мільйон 482 тисячі гривень. Гроші передали на закупівлю дронів та спорядження для військових через платформу «United24». Акція тривала місяць. Весь місяць до цієї акції під'єднувалися всі школи Мукачева. Всі долучалися, робилися різні заходи у підтримку цієї акції, такі як велозаїзд, різні ярмарки. Також по школам організовували різні такі невеличкі заходи, де збиралися ці кошти. Організовувалися різні концерти. І всі вилучені гроші йшли на цю акцію. Тому, дякуючи всім учням, всім батькам, в першу чергу, вчителям, які під'єдналися до цієї акції, і ми могли зібрати таку велику суму. Назар та Артем з початку повномасштабного вторгнення активно допомагають нашим воїнам. Плетуть маскувальні сітки, кікімори, виготовляють окопні свічки. За словами юних волонтерів, найбільша подяка для них – це зворотній зв'язок від наших захисників. Цілий рік ми відправляли різні посилки, наприклад, маскувальні сітки плели та кікімори. Із школи ми збирали багато продуктів харчування та побуту. Відправляли їх теж на фронт. Як наш класний керівник дзвонив військовим, ми з ними говорили на різні теми. Вони нам дякували за малюнки, за їжу, яку ми їм відправляли. Ініціатива учнів неабияк дивувала вчителів. Вони бралися за будь-яку роботу. Увесь свій вільний час приділяли волонтерству. Наші учні кажуть, ми хочемо допомагати, ми хочемо бути з вами. Приходіть, що треба робити? То роблять, складають посилки, відправляють, збирають речі, збирають продукти. Плетемо маскувальні сітки, плетуть маскувальні сітки, а треба порізати тканину, вони ріжуть, плетуть кікімори, дуже багато. Усі присутні наголошують, дуже важливо звертати увагу на бажання дітей допомагати та відзначати їхні перемоги. Обов'язково кожна нагорода, кожне заохочення для наших діток – це є стимул надалі більше і більше і більше допомагати, прививати їм, ну, як це їхнє бажання було зібрати мільйон для ЗСУ, це їхнє бажання допомагати Збройним силам України, а нагороди – це те, що ми зобов'язані надати нашим молодому поколінню, нашим діткам, щоб вони чувствували цю гордість, чувствували цю увагу до них. Свого боку, діти роблять все можливе для наближення перемоги. І це не тільки матеріальна допомога, а й психологічна підтримка. Вони пишуть вірші та листи, малюють малюнки для наших захисників та захисниць. Проявляють самі ініціативу допомагати усіляко Збройним силам України. Сьогоднішній захід надзвичайно важливий тим, що це є показовий захід, адже патріотичне виховання сучасної молоді надважливим є сьогодні таким моментом. Військовослужбовці відзначають, що саме заради такої молоді та їхнього світлого майбутнього безстрашно захищають кожен сантиметр нашої землі. Їх малюнки завжди гріють серце і душу. Їх свічка, зроблена дитячими руками, вона дає нам поштовх і надію на мирне життя і майбутнє. Наші діти – це наше все. Безтурботне дитинство усіх дітей України кардинально змінила війна. Але наші маленькі українці з великими серцями намагаються всіляко допомагати нашим захисникам, аби пришвидшити перемогу.